Це заняття гуртка конструювання і моделювання одягу Хмельницького палацу творчості для дітей та юнацтва. Його вихованка Яна Шестерняк на заготовку для торбинки нашиває деталь із портретом дівчини. Ось так посередині, щоб вона виглядала гарно. Стараюся обережно це все пошивати, тому що воно буде на лицевій стороні. Зараз мені ще потрібно дошити одну сторону, ось цю. А поки я нашиваю саму дівчинку на пакетик. Цю торбинку з кишенею, на якому зображена англійська телефонна будка посеред вулиці, пошила Ярослава Воляник. Це моя торбина, з якою я, в принципі, ходжу по вулиці, гуляю з нею, ходжу до магазину. Тут є дві зовнішніх кишені, в які можна покласти якісь дрібнички по типу ключів, якихось монет або навіть телефон сюди влазить. Торбинка скомбінована та пошита із двох різних тканин, каже Ярослава. Марина Бельська свою торбинку зробила з одного виду тканини і, каже, користується нею постійно. Ось така торбинка, всередині ще два карманчики і ось тут. Вона мені постійно знадобляється, там, я з нею ходжу повсюди, на різні гуртки, там, в школу. У Хмельницькому палаці творчості для дітей та юнацтва шиють торбинки в межах проєкту «Екоторбина в кожну родину». Про це Суспільному розповіла керівниця гуртка конструювання та моделювання одягу «Ательє» при палаці творчості Марина Воляник. Каже, почалося все з того, що на одному із занять вона розповіла про такий напрям фешн-індустрії, як екомода. І одним із напрямків там було використання екоторбинок, які виготовляють українські модельєри, використовуючи матеріали, які підлягають переробці. Я запропонувала дівчатам намалювати ескізи моделей, які вони собі бачать, ці екоторбинки, і отак от вони втілювали в життя те, що у нас вийшло. У фоє палацу творчості та юнацтва розміщений стенд, на якому представлені торбинки з різними малюнками і нашитими картинками. Усе це – роботи вихованок гуртка. Є шопери, маленькі торбинки. В роботі використовували органзу, бавовну та льон. Наразі дівчата шиють торбинки для себе, друзів та рідних, розповідає керівниця гуртка. Зараз у нас відбудеться щорічний проєкт нашого палацу «Палац, сім'я і я» на початку червня. І там ми будемо проводити майстер-класи і влаштовуємо ярмарок. Будемо продавати наші торбинки і донатити на наше ЗСУ. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільні новини, Хмельницький.